Цього тижня у нас головна футбольна подія – це виграш футболістів київського «Динамо» у Кубку України. У «Шахтаря» і «Кияни» виграли цей матч 2-1. І перед тим, як сьогоднішній гість студії, голова правління «Динамо Фемелі» Святослав Сорота увійде під світло софітів, ми подивимося з вами репортаж Романа Сагая. 35 матчів зіграли між собою «Динамо» та «Шахтар» за часи незалежності України. Київ приймав класичне 17 разів, і лише двічі гірники увозили зі столиці перемогу. В останньому протистоянні білосині якраз і поступилися 1-2 в рамках третього туру чемпіонату України. Тож уболівальники, згадуючи про це, йшли на гру з різним настроєм. Зараз «Динамо» показує не найкращі результати, але ми будемо сподіватися на них. Не можна ні час, щоб пенальті були. Да, але перемога однозначно. Будуть. Не буде. Будуть 100%, будуть червоні картки. Да. Я болею за «Динамо». Вот. Но знаете, как бы ощущение такое, что «Динамо» проиграет. Мы хотим, чтобы при родных трибунах вы победили. Если бы было бы 74 тысячи, полный стадион, и футболисты увидели, что их поддержат, в них верят, они приложили бы максимум усилий, чтобы победить. Вот. Но если сейчас свободная продажа билетов, вы можете купить в любой сектор любой билет. Они играли за свой клуб, они играли за честь страны. То сейчас набрали иностранных футболистов, они как бы номер отбивают. Гра розпочалася із пресингу господарів поля. «Шахтар», певно, не очікував такого тиску, тому довго не міг підібратися до воріт «Бущана». А рахунок у матчі відкрив крученим ударом здалеку капітан господарів Сергій Сидорчук. Удар для п'ятого без шансів. А коли вже здавалося, що матч так і закінчиться мінімальною перемогою «Динамо», Степаненко у компенсований час відновив рівновагу, засмутивши «Бущана». Не вийшло достатньо. Якби я пригнув, але не вийшло. Завтра буду качати кісті. Аби визначити найсильнішого, суперникам довелося грати додаткові 30 хвилин. Денис Попов, напевно, не хотів пробивати пенальті, тож у другому овертаймі захисник після подачі кутового забив свій дебютний м'яч, який виявився переможним для киян. 2-1. «Динамо» у чвертьфіналі. З такої команди, як «Шахтер», приємно завжди грати, тому що вони самі грають і дають грати. І я ж повторюю, що сьогодні був настрій максимальний. Це кубкова зустріч, тобто у нас одної гри і... Все возможности были у нас, мы ими воспользовались. На мой взгляд, получилась игра, достойная финала Кубка Украины. Ну, это не имеет значения, на какой стадии, но шли два принципиальных соперника и показали добротный, хороший футбол, хорошей интригой. И было много эмоций, много хороших моментов. Поэтому, то, что, конечно же, я удовлетворен, что мы смогли продолжить борьбу за Кубок Украины. Боротьба за Кубок України продовжиться на початку березня, а продовження українського класичного уболівальникам доведеться чекати недовго. Вже 10 листопада у Харкові команди з'ясують стосунки в рамках другого кола чемпіонату України. Роман Сагай, Владислав Шапаренко, телеканал «Київ».